забирати гроші з банку країни-агресора. З такими гаслами у центрі Львова активісти бойкотували російський банк. Містяни обклеїли наліпками та обмалювали фасад Сбербанку. Під час пікету активісти увімкнули українську музику та запалили димові шашки. Нагадаємо, це вже не перша акція протесту проти російського банку. У березні цього року вже влаштовували схожий мітинг. Тоді громадяни також розмалювали фасад чорною фарбою та обклеїли його наліпками. А минулого року невідомі намагалися завадити роботі російських банків шляхом підпалу. Тоді горіли дві будівлі – ВТБ-банк та Сбербанк.